Ліна Костенко. Кольорові миші. Давно? Іще в 600 якомусь році, ну, цебто більше як 3 віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу давно, кажу у Вишгороді, підсудна Анна стала пред судом. Було тій Анні, може, 10 рочків, її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків, останні листя із кленових віт було на стіл покладене, як доказ, і шароділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко на доквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: «Панове судді, я її привів! Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, 2 рази хукне, так і побіжать. У мене діти, в мене син і дочки, у них цяцькі так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка звела їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, от тих мишей немає нам життя». Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: «Життя – це справа без гарантій. Чаклунок ми караємо по закону, перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона із димаря вночі літала чи згасила зірку? Чи вам ті миші згризли сухаря, а чи прогризли у підлозі нірку?» Сусід сказав, що миші ті якраз такої шкоди не робили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а радше йдеться про моральну шкоду. Суддя спитав: «Вони на вас гарчать?» Та каже: «Ні, але вони яскраві». 2 рази хукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві. Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом нявкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.